Вітаю вас 20 серпня на календарі НСК-1. Час новин. Підбиваємо інформаційні підсумки дня, що минув. У студії працює Марина Каплун. Далі говоримо про таке. Сесія міської ради показала, виборчі перегони почалися. Маршрутки продовжують курсувати київською. Житомирянка займалася торгівлею людьми. У Житомирі збираються зняти прапор-рекордсмен з будівлі УТОГу. Про ці та інші новини – далі. Вибори почалися. Такими словами розпочали 50-ту сесію Житомирської міської ради. На порядку денному стояло 75 питань, з яких більше 50 пов'язані із земельними ділянками та приватизацією комунального майна. Вибори почалися. Такими словами почалася 50-та сесія Житомирської міської ради, яка могла і не початися, адже деякі депутати не мали бажання голосувати за порядок денний. З другої спроби голосів вистачило і робота закипіла. На порядку денному 75 питань, з яких більше 50 пов'язані з земельними ділянками та приватизацією комунального майна. Робота депутатів не влаштувала загал. З тої кількості політичних сил представників, які приходять на сесію, з того всього, що відбувається на вулиці, з того, що пишуться заяви про звільнення, ну, зрозуміло, відбуваються і починаються вибори. Заяви про звільнення дійсно є, але, як виявилось, піти зі своєї посади не так просто. Першого заступника міського голови Сергія Сухомлина депутати не відпустили на відпочинок, аргументуючи це тим, що незрозуміло, хто буде закінчувати розпочаті ним справи. Також відбулися зміни в міському бюджеті. Це Олександр Величко, який нещодавно став директором, попросив для своєї школи побудувати спортзал. Підтримки потребують багато освітніх закладів міста, а не лише одна школа. Нагадуємо, що лобіювання власних інтересів перешкоджає роботі сесії. От не буду прізвища називати колеги, а значить, виноситься питання про приватизацію якогось її чи його об'єкта. Я не буду, або моє питання буде третім, і ми зараз за нього голосуємо, або валим все далі. І починається по рядам валим. Ну абсурд. Активною під час сесії була депутат Наталія Боровська. Я не планую балотуватися, я хочу дати шанс іншим людям здійснити і покращити життя наших житомирян. Це ваша остання каденція? Ну, ви знаєте, це моя перша каденція, не можу сказати, що це остання. Депутат міської ради Михайло Пухтаєвич говорить, ця сесія в черговий раз показала, що нинішня каденція депутатів вже не спроможна допомогти місту. Переконаний, що зараз вже почалися вибори у всіх депутатів, кожен думає про те, якби добити ті питання, які вони не вирішили за останніх там півроку, рік. Хто просто допрацьовує каденцію, хто просто шукає якогось політичного приводу для того, щоб десь стартанути на вибори, а хто просто банально добиває свої питання – земельні, там, народичів, майнові питання. По одному з непроголосованих питань депутати зберуться на позачергову сесію. Мова йде про затвердження міської цільової програми підвищення енергоефективності міста Житомира на 2015-2017 роки. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. Понад 70% громадян підтримують незалежність України. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова. Підтримка громадянами державної незалежності України є найвищою за час дослідження цього питання Центром з 2001 року. Зазначається, що найвищий рівень підтримки незалежності спостерігається у Західному регіоні – майже 97% та Центральному. У Південному регіоні ці показники становлять відповідно 57%, у Східному регіоні – 57% також. На Донбасі – відповідно 42% підтримки. Все ж таки ходять. Влада в черговий раз не може виконати своїх обіцянок. Маршруток на Київській ніби й не має бути, але вони їздять і мають на те законне право. У нас, як завжди, все робиться. Місцева влада анонсувала, що з 15 серпня рух маршрутних таксі буде повністю перенесено на другорядні вулиці. Проєкт, за яким по вулиці Київській курсувати будуть лише тролейбуси, готувався ще з лютого та пройшов громадське обговорення. Заступник міського голови розповідав, що з перевізниками, які відмовляться їздити за новими маршрутами, будуть розірвані угоди. Проте транспортна реформа закінчилась так, по суті, і не розпочавшись. Чому маршрутки продовжують свою роботу, всупереч місцевій владі, ми запитали у чиновника, який за це відповідає. В переговорном процессе. Вы видели, мы договаривались о том, что мы должны освободить для организации улицы Киевской в одностороннее движение. Договаривались о том, что все сойдут. А сегодня мы получаемся в юридической площади, где ситуація, ну, наверное, будет в судах. За словами Євгенія Демчика, виконком прийняв рішення розгрузити центральну частину міста. Після чого було проведено конкурс, за яким 11 із 23 перевізників виграли маршрут по вулиці Бориса Тена та Котовського. У інших 12 договори на рух по вулиці Київській заключено до 2018 року.
Не, ну частично в сентябре будут конкурсы, будет изменена схема, да, три объекта конкурса. А остальные будем договариваться и вносить изменения в договора. Коли амбітні плани реформування транспорту наберуть чинності, поки не зрозуміло. Також варто зазначити, що це не останні транспортні нововведення, які очікують Житомир. У планах створення міні-автостанцій на в'їзді у місто та односторонній рух по вулиці Київській. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1. На Житомирщині жінка вбила свого чоловіка, бо дорікав їй за те, що безробітня. Під час сімейної сварки жителька Житомирського району вдарила ножем свого співмешканця і поцілила просто у серце. За словами жінки, того пізнього вечора вона разом зі співмешканцем вживала спиртне. А потім почали сваритися. Чоловік дорікав їй неспроможністю і небажанням працевлаштуватись. Врешті, останнім аргументом жінки став ніж, яким вона поцілила йому у груди. Відповідно до чинного законодавства, їй може загрожувати від 7 до 15 років ув'язнення. Прозорість процесу державних закупівель, підвищення довіри бізнесу та боротьба з корупцією. Саме таку мету має система електронних торгів, до якої невдовзі долучиться Житомирська область. Прозорість процесу державних закупівель, підвищення довіри бізнесу та боротьба з корупцією. Саме таку мету має система електронних торгів, до якої невдовзі долучиться Житомирська область. Але нам потрібно реформувати всю систему закупівель, перш за все, після порогові інституції. Відповідно, метою було з 1 січня почати поступовий перехід на електронні закупівлі. Зараз ми знаходимося в етапі першому, коли у нас відбувається пілотний етап пілотування системи Прозоро. Плюс, як ви знаєте, в першому читанні був прийняті зміни до законопроекту, які спрямовані саме на антикорупційні дії, на полегшення участі в бізнесі і деяка узгодження нашого законодавства з міжнародними зобов'язаннями України. Світовий досвід свідчить, що система електронних закупівель довела свою ефективність. Вона спрощує доступ малого і середнього бізнесу до державних торгів, дозволяє економічно витрачати бюджетні кошти та забезпечує контроль процесу торгів. Зараз в системі зареєстровано 383 замовника, 1946 постачальників та 6 торгових майданчиків. Хочу сказати, що є тендер був одним із перших електронних майданчиків, які свого часу вийшов продуктив, були проведені перші закупівлі, це був лютий місяць цього року. До нас надійшло 6 пропозицій від постачальників, 3 з них подалися через є-тендер і безпосередньо переможець. Таким чином, перша закупівля дала можливість зекономити представнику держави, саме Міністерству юстиції, 12%. Керівництво області обіцяє обрати пілотні сфери, де найближчим часом буде впроваджена систему електронних торгів. І Сергій Олександрович, і ми в обласній раді подумаємо, і також свого роду пілотний проект, в яких це буде галузях, чи на яких це буде установах, попробувати, що воно таке. Але, шановні колеги, життя не стоїть на місці, його треба впроваджувати. Хто зараз почне, значить, йому буде легше в 2016 році, бо воно до цього рано чи пізно дойде. За словами керівників, державні органи, підприємства, установи та організації повинні взяти активну участь у його тестуванні. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1. За підозрою вчинення злочину торгівля людьми розшукується житомирянка Надія Добош. У травні 2010 року злочинне угрупування на Житомирщині запрошувало молодих жінок на роботу, обіцяючи високий заробіток на гарні умови праці. Одначе жінки потрапляли у сексуальне рабство. Однією з підозрюваних є житомирянка Надія Добош. Жінці 26 років, правоохоронці досі не знайшли її місця перебування. Увага, якщо ви маєте будь-яку інформацію, яка може допомогти у розшуку, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. Телефон ви бачите на екрані. Водія автівки без номерних знаків та документів правоохоронці зупинили у центрі Житомира. Деталі у сюжеті. У Житомирі інспектори ДАІ затримали викрадений автомобіль ВАЗ без номерних знаків, що рухався по одній з вулиць. Під час перевірки виявилось, що у водія немає документів на транспортний засіб. Під час перевірки даного автомобіля було встановлено, що він перебуває в розшуку в місті Малиня. Даний транспортний засіб було викрадено 19 серпня 2015 року. На місце події була викликана слідча оперативна група Житомирського міськвідділу для встановлення всіх обставин скоєного вищевказаного правопорушення. Викрав автівку 26-річний мешканець Коростеня. Чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. За словами парубка, він придбав ВАЗ за 1000 гривень у незнайомця і збирався перепродати дорожче або ж розібрати на запчастини. Купляв у товариша знайомого. Зразу не подумав про документи. Потім вже треба було їхати на Житомир.
Я пояснив, що документів немає на машину. Він каже, можеш їхати сміло тут. Я просто подивив, що машина дешево стоїть. Одразу купив. Потім побачив об'явлення в газеті. Купляють на запчасті. Нині отримана інформація перевіряється. Чоловікові може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Марина Вишинська за матеріалами міськвідділу УМВС в Житомирській області. У Житомирі збираються зняти прапор-рекордсмен з будівлі УТОГу. На День Незалежності 24 серпня найбільший прапор України востаннє знаходитиметься на своєму місці. Після свята відбудеться зняття прапора рекордсмена, що майже 1,5 роки прикрашав центральну площу міста. Причиною стала зношеність тканини та кріплень конструкції. Школи вже готуються до нового навчального року. Наразі освітні заклади проходять перевірку на пожежну безпеку. Житомирські школи готують до нового навчального року. Аби перевірити освітні заклади міста на пожежну безпеку та пересвідчитися, що школярам нічого не загрожує, працівники Житомирського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять спеціальні рейди. Особлива увага приділяється забезпеченню приміщень засобами пожежогасіння, стану пожежної сигналізації, протипожежного водопостачання та планів евакуації. Загалом в школах багато таких недоліків, як не встановлені знаки безпеки, наприклад, на евакуаційних шляхах вихід, знаки безпеки над електричними розетками та вогнегасниками. Стан шкіл загалом задовільний. Під час рейдів з керівниками навчальних закладів та викладачами інспектори проводять відповідні інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки та дій при виникненні пожежі. Перевірки об'єктів освіти щодо готовності до нового навчального року тривають. Яна Черпицька за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. На цьому я ставлю крапку, але наш ефір продовжується. Далі чекайте спортивні новини від Віктора Журавського. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся ЗСК-1 та любіть Україну! В ефірі СК1 – добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 20 серпня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Україна наблизилась до моменту, коли одразу два наші клуби знову будуть виходити на поле під гімн Ліги чемпіонів у груповому раунді. Донецький «Шахтар» у першому матчі плей-офф кваліфікації на виїзді здолав віденський «Рапід». Ефективна атака вдалася «Шахтарям» на 44-й хвилині, підсумком якої став єдиною матчі гол Марлоса. Неприємний епізод стався із Степаненком. Його шпиталізували із розбитою головою. Сьогодні стало відомо, що із гравцем все добре, струсу мозку немає, Тарасу наклали 7 швів. Матч-відповідь «Шахтар-Рапід» 25 серпня у Львові. А ось і інші результати кваліфікації. Валенсія вдома комфортно переграла Монако 3-1, Шкендебреу вдома програв Загребському Динамо 1-2, Базель на останній хвилині впустив перемогу над Макабі Тель-Авів 2-2. А більше за всіх забували у матчі «Селтік-Мальме». Там кельти перемогли з рахунком 3-2. Луганська «Зоря» сьогодні зіграє перший матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи проти польської «Легії». Нагадаю, наразі луганчани проводять домашні матчі у Києві. Стартовий свисток на стадіоні «Динамо» імені Лобановського пролунає о 20:00. Наставник «Зорі» Юрій Вернедуб на передматчевій прес-конференції сказав, що команда готувалась до цього матчу у звичному ритмі, але з більшою відповідальністю, адже вирішується доля виходу до групового етапу Ліги Європи. Хенінберг, тренер «Легії», заявив, що зараз українці заслуговують на неабияку повагу і що луганчани – сильний колектив. Серед травмованих у «Зорі» – Дорошенко, Тотовицький та Пілявський. Дискваліфікованих немає. Очікуємо на яскравий футбол і у тому числі від житомирянина Руслана Малиновського. Футзал. Двоє житомирян зіграють за молодіжну збірну України. Молодіжка буде грати на Кубку Львівщини. Турнір розпочнеться 26 серпня у Львові. Наставник збірної Олександр Косенко викликав 16 футзалістів. Двоє вихованців СК «Візаж» Андрій Лисенко, який наразі грає за «Спортлідер Плюс», та Антон Лясковський з «Урагану» також у заявці. Також у складі помічені двоє гравців ЛТК НБФ НПУ – Роман Цапов та Віталій Дзюба. Теніс. Денис Молчанов вийшов до півфіналу турніру у Білорусі. Призовий фонд змагань у Мінську – 15 тисяч доларів. У чвертьфіналі Молчанов зустрічався з білорусом Сергієм Бетовим. За рахунку 6-2, 3-2 на користь українця його суперник відмовився від продовження боротьби. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!